армійці відбили напад диверсантів у Приазов'ї. Двох найманців убито. Пожежа в Нотр-Дам-де-Парі. Вцілілі скарби перевезуть до Лувру. Повстання проти вимирання. Лондон захопили екоактивісти. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. Собор Паризької Богоматері загасили. Півтисячі пожежників усю ніч боролися з вогнем. Конструкцію будівлі і частину реліквій вдалося урятувати. Президент Франції пообіцяв, що собор відбудують. Скільки часу знадобиться на це і чому спалахнув Нотр-Дам, знає Анна Філь. Молитвами парижан і зусиллями пожежників Нотр-Дам урятовано. Гасили полум'я 9 годин до 5 ранку. Вогонь повністю під контролем, але деінде іще жевріє. Нині будівлі охолоджують. Небезпека позаду, завдані збитки оцінять експерти. Пожежники боролися не лише з вогнем, а й за будівлю загалом. Собор, якому понад 8,5 сотень років, не можна було загасити з повітря, адже під тиском води він міг зруйнуватися повністю. Зрештою, полум'я знищило дах, упав шпиль церкви. Основну будівлю і дві вежі вдалося зберегти. Порятовано і більшість стародавніх реліквій. Їх поки що розмістять у Луврі. Дещо вдалося врятувати. Терновий венець Ісуса Христа, туніку святого Людовика. Вогонь не дістався складів. Намагалися винести кілька картин. Проте великі полотна було неможливо зняти. Вони згоріли. Апокаліптичні кадри пожежі розлетілися соцмережами. Увесь світ співчуває французам, оскільки собор – це символ Парижа й усієї країни. Крім католиків, вірян чи невірян, ми теж поділяємо таку любов до собору Паризької Богоматері, бо це знамення, це місце прихистку у французькій історії. У Паризькому Нотр-Дамі ми не раз збиралися і в радості, у смутку. Собор Паризької Богоматері зайнявся напередодні увечері. Полум'я спалахнуло на горищі і швидко охопило весь дах. Пожежники припускають, що загорілося арештовання усього за кілька хвилин після закриття храму. Тому жертв вдалося уникнути. Офіційну версію навмисного підпалу у поліції не розглядають. На реконструкцію споруди знадобиться більше 10 років. Хоча ми не виграли цю битву повністю, найгіршого вдалося уникнути. Я урочисто заявляю, ми перебудуємо цей собор усі разом. І це, мабуть, частина французької долі. І цей проект у нас буде у найближчі роки. Але я певен у цьому. Відзавтра буде розпочато національну кампанію зі збирання грошей. Собор Паризької Богоматері звели у 12 столітті. Він уже не раз горів, його довго відбудовували після Французької революції. Утім, майже неушкодженою будівля пережила дві світові війни. На початку квітня знову почали реставрацію. Як писав Віктор Гюго, найбільшої шкоди символу Парижа завдає не час, а люди. Анна Філь, Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 12 обстрілів. Із важких мінометів били по околицях Авдіївки та Новоселівці другій на Донецькому напрямку. На інших ділянках обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї. За даними розвідки, вогнем у відповідь армійці знищили 6 бойовиків. Крім того, у штабі повідомили про вдалу контроперацію українських захисників на Маріупольському напрямку. Армійці відбили напад диверсійно-розвідувальної групи бойовиків. Двох ворогів знищили, двох поранили. Захопили зброю та карту з об'єктами, на яких противник планував диверсії. На передових опорних пунктах армійців на Авдіївському плацдармі побувала Ірина Баглай. Донбас заливає дощем, і в окопах ось такі справжні річки, що мені, як цивільній людині, спочатку важко навіть уявити, як їх подолати. В таку погоду наші бійці особливо насторожі, тому що противник своїми розвідницькими та штурмовими групами під дощ намагається непомітно підійти до наших позицій. Слышимость дуже погана, і можна в упор підійти до нашої позиції. На передовій усе як за розкладом, перемир'я залишається тільки на папері. Ворог почав відкриті провокації з використанням стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів, гранатометів, підствольних гранатометів. І якщо у міцних бліндажах ще почуваєшся у відносній безпеці, то на спостережних постах діє суворе правило – із-за укріплень не підніматися. Ну, тому що ви стоїте під вогнем противника. Якраз кулі пролітають, і от приземляються, от якраз на рівні ваших голов. Простріляні мішки, глибокі отвори від куль нагадують про черговий бій, який напередодні прийняли бійці полку «Азов». Під час таких перестрілок російські найманці-снайпери намагаються полювати на бійців. У них і оптика, і тепловізор, і прицели, все у них є. Одиночний вистріл снайпера, потім працює пулемет. Либо наоборот, під прикриттям пулемета висовуєшся дати відповідь і працює одиночний снайпер.
щоб ми не могли зрозуміти, куди йде вистріл. Ще одна хитрість, якою не гребуть окупанти. Обирають вогневі точки для артилерії поблизу житлових будинків. Вони займають такі позиції, в разі роботи по яких можливі перельоти. Тобто, тому стараємося бути більш-менш обережними. А от селі позаду армійців мешканці відчували себе мішенями бойовиків. Пряме влучання, якби, і хати немає. Повезло мешканцю, він залишився живий. Пощастило уціліти і мешканцям села Орлівка. За 10 кілометрів від передової вони встигли забути, як гучно вибухають ворожі снаряди. Та кілька днів тому їхні городи, як і в 2014 році, бойовики зорали ракетами «Град». Пройшов дощик, була сира на городі, тому ніхто не вийшов. Раз, два, три, чотири, ну штук сім, там ще у полях ще лежились. Ірина Багле, Богдан Саврудський, Віталій Юденка. Новини із Донецької області. Телеканал «Інтер». Партію американських броньованих машин «Хаммер» розвантажили в порту Одеси. Військова техніка надійшла від Сполучених Штатів і призначена для Збройних сил України. У посольстві США повідомили, що бюджет допомоги Україні з боку Пентагону щорік збільшується. До кінця цього року очікують нового значного надходження американської техніки для потреб ЗСУ. Це вже не перша партія патрульних машин, їх застосовують у зоні проведення операції Об'єднаних сил. 35 машин, із них 20 броньованих, які підуть в бойові підрозділи, і 15 машин медичного забезпечення. За останній час Сполучені Штати надали нам допомогу, останні роки, більше ніж на 400 мільйонів доларів. Ми отримали протитанкові засоби «Джавеліни», ми отримали, не буду казати по чисельності, сучасні найкращі засоби радіозв'язку. Підозрюваних в організації теракту Надію Савченко та Володимира Рубана вночі звільнили з-під варти. Сьогодні термін їхнього запобіжного заходу сплив. Суд його не продовжив. За словами генпрокурора Юрія Луценка, звільнення з-під варти зовсім не означає зняття з обвинувачення. Нагадаю, обох фігурантів цієї справи затримали торік у березні. Савченко та Рубанові закидають підготовку масштабного теракту в урядовому кварталі столиці. Указ про звільнення голови Служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка оприлюднили на сайті президента. Документ датований 12 квітня. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальну справу стосовно Семочка після публікації журналістського розслідування. У матеріалі йшлося про те, що його сім'я володіє будинками з-під Києвом загальною вартістю 8 мільйонів доларів, а найближчі родичі розвідника мають паспорти РФ. Пізніше СБУ підтвердила російське громадянство родичів Семочка. Дочка тяжкохворого кримсько-татарського активіста Едема Бекірова, якого тримають у СІЗО Сімферополя, повідомила про погіршення батьківського стану здоров'я. Про це вона написала у своєму фейсбуці. Убранця болить зліва у грудях, є проблеми зі шлунком, піднявся рівень цукру. При цьому він вимушений спати сидячи, його турбує задуха та постійно скаче тиск. Як заявила українська омбудсменка Людмила Денисова, вона звернулася до уповноваженої прав людини РФ Москалькової з проханням посприяти шпиталізації громадянина України. Нагадаю, активіста підозрюють у буцімто зберіганні й передаванні вибухових речовин і боєприпасів. Передвиборча мобілізація. ЦВК просить українців терміново прийти на допомогу. Виявилося, що у виборчкомах катастрофічно бракує людей. 33 територіальних виборчих округи укомплектовані не повністю. Йдеться про Київ, Чернігівщину, Херсонщину, Харківщину, а також Сумську, Луганську, Кіровоградську, Закарпатську та Дніпропетровську області. Як повідомляють ЗМІ, проблема виникла через те, що деякі кандидати після першого туру не розрахувалися з членами ДВК за роботу. Тож люди побоюються повторення ситуації. Трьох убивць затримали у столиці. Вони готували ще один замах. Про це повідомили у поліції. У лютому зловмисники вбили ювеліра, щоб заволодіти його статками. Після чого узялися готуватися до нападу на його родичів та друзів, які мали зібратися біля могили вбитого на сороковини по його смерті. Нападники планували кинути в людей гранату. Під час обшуку в них вилучили пістолети Макарова, більше тисячі набоїв різного калібру, ручні гранати, балаклави та рації. Тепер їм може світити до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або довічне ув'язнення. Ці особи планували вчинити ще
низку тяжких злочинів. Їх було затримано фактично на стадії приготування до скоєння цих злочинів. Також є інформація, що вони причетні до викрадення предметів мистецтва в європейській країні. 75 дітей ушпиталили у Черкасах через отруєння в одній із місцевих шкіл. Учні скаржилися на різкий головний біль і лоскіт у горлі. За попередньою інформацією, такі симптоми міг спричинити перцевий газ, який розприскали під час уроку у шкільному коридорі. Деталі розкаже Станіслав Кухарчук. Хай подивиться одна бригада, яка приїхала перша. Ви забираєте зараз дітей. І їжджаєте, так. Ось так терміново проводили евакуацію школярів першої міської гімназії. 18 машин швидкої приїхали за лічені хвилини. Щойно учні почали скаржитись на першіння у горлі та запаморочення, керівники закладу набрали 103. Воно почалося. Горло почало першити, як тільки відкрили двері, щоб подивитися, що відбувалося. А потім я йшла до шкафчика, перекрила рот рукою, а потім думала, що все вже нормально, і вже ходила в бійні. Запишіть. Загалом у лікарню забрали 68 дітей. Тих, кому допомога медиків не знадобилась, викладачі відпустили додому. Максим розповідає, усе почалось на уроці після великої перерви. Діти сиділи в класах та почули якийсь запах, ну і щось почали кашляти. Ну і закінчився урок і пролунав директор у нас там є радіо і каже, що ніхто не виходить. Для батьків ця новина стала справжнім шоком. У Оксани в гімназії навчаються троє дітей. Каже, щойно дізналась про надзвичайну подію, одразу прибігла за малечою. Звісно, для батьків будь-яка новина, яка несе загрозу здоров'ю і життю дітей, є шоком. Звісно, це був неприємний стрес, скажімо так. Масове отруєння учнів у Черкасах сталося не вперше. У травні минулого року подібне трапилось у 8-й школі. Тоді діти непритомніли прямо на лінійці. Майже 100 школярів опинились у лікарні. Причини і досі невідомі. Та сьогоднішній випадок заспокоюють медики. На минулорічний не схожий. Симптоматика у дітей геть інша. Симптоми простого газу слізогінного або перцового, так називаємого. Але це діти, їх треба, щоб психоглянув лікар в відповідній стаціонарі, тому було прийнято рішення всіх вести туди на обстеження, до обстеження. І, можливо, більше всього, що більшість з них, 90% або 95%, буде відпущені в першу годину. Версію про розпилення газу підтверджує і той факт, що у гардеробі гімназії знайшли 4 порожні балончики. Хто їх використав і навіщо, з'ясовує поліція. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Чоловіка, який кувалдою розтрощив 25 автомобілів, затримали на Дніпропетровщині. До поліції міста Тернівка звернулися більше 20 автовласників. Вони паркували свої автівки у дворі однієї з багатоповерхівок. Коли спрацювали сигналізації, люди побачили, як невідомий трощить машини. За гарячим слідом поліція затримала хулігана. Ним виявився 27-річний місцевий житель. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Втім, зловмисника можуть визнати неосудним. Тут стояло 9 машин. Ні одну не пропустив. В кого лобовую, а в кого заднє. Ну, у мене лично машина пострадала, теж заднє стекло розбили. Даний громадянин ніяк не пояснив своє поведення. Таке відчуття, що він не зовсім був в адекваті. Значить, планується після закріплення, після проведення всіх первичних слідчих дій, ми плануємо відправити даного громадянина на судебно-психіатричну експертизу, даби встановити його вменяемость. Озброєний водій на підпитку протаранив 2 авто та спровокував стрілянину поблизу Рівного. Госпіталізовані 2 поліцейських. Чому чоловік улаштував перегони з правоохоронцями, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Водія на БМВ з євро-номерами насилу наздогнали рівненські поліцейські. Чоловік спричинив потрійну аварію. Розбив власний автомобіль об 2 патрульні машини. Із місця аварії швидка забрала 3 травмованих – пасажира БМВ і 2 поліцейських. Зараз усі у лікарні. Попередні робочі діагнози – підозри на черепно-мозкову травму, забоєм яких тканин голови, тулуба, кінцівок. Загрози для здоров'я і життя в даний час у пацієнтів немає.
У медзакладі водій службового позашляховика Міцубісі. Патрульний розповідає, порушник створював аварійні ситуації, не зупинявся на вимогу поліції та на шаленій швидкості мчав до обласного центру. Довелося його наздоганяти. Для цього задіяли 4 екіпажі. Рухались вже за ним, він збільшував швидкість. Далі його почав блокувати автомобіль Toyota Prius. Цей автомобіль декілька разів вдарив Prius в задній бампер, потім зменшив швидкість і почав розвертатись, можна так сказати. Виїхав на смугу зустрічного руху і якби здійснив зіткнення з нашим автомобілем. Та і це зіткнення БМВ не зупинило. Патрульні пригрозили застосувати зброю. Автомобіль все-таки почав рухатися. Працівники здійснили 7 пострілів по колесах, 3 колеса було пробито. Сам порушник, кажуть, у поліції не постраждав. Чому тікав, пояснити відмовився. Утім, причина стала очевидною після обшуку автомобіля. Було вилучено пістолет, вогнепальну зброю з ознаками переробки. Вона буде направлена на експертизу. Відповідно, дозволів ніяких не було на неї. Також були і набої вилучені з місця події до цієї зброї. Це не перший досвід гореводія, кажуть поліцейські. Його вже позбавляли прав за керування автомобілем у нетверезому стані. Водій, пробувши десь 1,5 години на морозі, надув дозу, яка перевищує в 10 разів допустиму. Ну, хоча вже він позбавлений права керування, все ж його нічого не навчило. За шалені перегони та опір працівникам поліції чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. До того ж, правоохоронці планують подати до суду, щоб порушник оплатив ремонт потрощених службових машин. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Північний потік-2 – це загроза не тільки європейській, а й американській безпеці. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео під час виступу в Техасі. Він зазначив, що американська газова промисловість може гарантувати енергетичну безпеку в Європі. Зокрема, завдяки розвитку відповідної інфраструктури у Штатах, багатих нафтою і скрапленим газом. Раніше у США почали готувати додаткові санкції через будівництво газогону. Ми бачимо, як у Європі будують газопровід, який поєднає Німеччину з Росією таким чином, що становитиме загрозу не лише для Німеччини, а й для Сполучених Штатів. Та робота в енергетичній галузі, яка відбувається тут, у Техасі, а також у Канзасі та Оклахомі, допоможе нашій дипломатії створити безпечну зону і в Америці, і у Європі. Лондон захопили екоактивісти. Від учора центр міста паралізований. Мітингувальники блокували дороги і громили будівлю нафтової компанії. Усю ніч вони провели в наметових містечках і розходитися наміру не мають. Усе, щоб привернути увагу уряду до проблем зміни клімату. Які плани в борців за майбутнє планети, дивіться далі. Повстання проти вимирання. Із такими гаслами на вулиці Лондона вийшли тисячі людей. Так само називається і екологічний рух, який організував протести. Ми боїмося. Боїмося, що через зміну клімату ми усі вимремо. Не лише люди, а й усе живе на планеті. Площа Пікаділлі, Оксфорд Сьоркес, площа біля британського парламенту. Протестувальники заблокували увесь центр Лондона. Міст Ватерлоо перетворили на таку собі штаб-квартиру. Там встановили скейт-парк і принесли дерева у горщиках. Ми розуміємо, що спричиняємо незручності, але якщо не будемо протестувати, у незручному становищі опиниться вся планета. Увесь свій гнів вилили на будівлю нафтової компанії Shell. Розбили вхідні двері, розмалювали стіни написами «Shell убиває» і «Зупиніть екогеноцид». Кілька активістів приклеїли свої руки до дверних ручок і перил. За такі дії кілька особливо агресивних мітингувальників загриміли до поліцейського відділку. Вони крадуть майбутнє і в моїх, і у ваших, і у власних дітей. Активісти вимагають від уряду оголосити екологічний надзвичайний стан у країні, а також зменшити до нуля викиди парникових газів протягом наступних 6 років і створити орган, через який громадськість зможе висувати свої пропозиції щодо кліматичної політики. Поки ці вимоги не виконають, розходитися наміру не мають. Люди спатимуть на вулицях, на мосту, на тротуарах. Протягом тижня до нас ще підтягнуться учасники, тож ці протести надовго. Екологічну блокаду повстанці збираються тримати щонайменше тиждень, а схожі акції проведуть у 33 країнах світу найближчими днями. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
У США вручили Пуліцерівську премію – найпрестижнішу нагороду в галузі журналістики. Цього разу відзначили видання Wall Street Journal і New York Times за репортажі про президента США Дональда Трампа. Йдеться про розслідування щодо таємних виплат за мовчання жінкам, які мали зв'язок із Трампом, а також розкриття податкових схем родини президента. Крім того, відзначили журналістів Associated Press за висвітлення війни у Ємені. Нагороду за свої фото та репортажі з М'янми отримала агенція Reuters, але там заявили, що не святкуватимуть, допоки двох їхніх співробітників утримують у в'язниці цієї країни. Прорив у медицині. Учені з університету Тель-Авіва уперше надрукували живе серце на 3D-принтері. Чим воно унікальне та коли такий орган зможуть пересадити людині? Дивіться далі. Це серце розміром лише з вишню. І підійде воно хіба що кролику. Утім, це справжня революція в медичних технологіях. Уперше повноцінний орган разом із клітинами, судинами, шлуночками і камерами надрукували на 3D-принтері з матеріалів, взятих у людини. Уперше ми відтворили матеріал і клітини самого пацієнта. Наскільки нам відомо, раніше для друку на 3D-принтері використовували синтетичні матеріали. Ця технологія дозволить запобігти відторгненню органа при пересадці. 3D-друк, який ми розробили, заснований на біопсії, вилученні у пацієнта живих клітин і тканин. Ми взяли для цього жирову тканину. Шар за шаром, маленьке серце принтер створив лише за 3,5 години. Учені вже наштампували з десяток таких органів. Перш ніж їх пересадять у живий організм, знадобиться ще чимало роботи. Наступний етап – удосконалення серця в лабораторії. Необхідно, щоб клітини почали взаємодіяти одна з одною, надсилати електричні і хімічні сигнали та щоб м'язи могли синхронно скорочуватися і качати кров. За рік чи два дослідники планують пересадити ці моделі тваринам, кроликам чи щурам. Запевняють, технологія для людських сердець нічим не відрізняється. Я вірю, що за 10 років у кожній лікарні будуть принтери, які зможуть виробляти нові органи і тканини для пацієнтів. За словами ізраїльських науковців, їхнє відкриття незабаром дозволить створювати органи будь-якого розміру з клітин самого пацієнта. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Парижі відкрили виставку з кам'янілостей і викопних артефактів. Головний експонат – відреставровані скелети динозаврів. Це гіпакрозаври, самиця та її дитинча. Такі істоти населяли планету 70 мільйонів років тому. На виставці є ще понад сотня цікавинок. Зокрема, рештки інших давніх рептилій, мінерали і метеорит, який прилетів на Землю з Марса. Усі експонати з приватної колекції. Вони підуть з молотка на аукціоні 16 квітня. Показові змагання із сумо провели в Японії. Поєдинки організували у храмі Ясукуні. Це синтоїстське святилище в центрі Токіо. Чемпіонат сумоїстів відбувається щороку на початку квітня. Подивитися його приходять тисячі людей – і місцеві, і туристи. Борці теж приїздять звідусіль. Останнім часом серед майстрів традиційного японського бойового мистецтва побільшало іноземців. Прем'єру 8-го сезону «Гри престолів» у США подивилися рекордні 17,5 мільйонів телеглядачів. Такі цифри наводить телеканал HBO, який транслює середньовічну фентезі-сагу. Попередній 7-й сезон, який вийшов 2 роки тому, зібрав на 500 000 менше. Раніше, за даними HBO, лише трейлер серіалу на всіх онлайн-платформах, включно з Twitter, YouTube та Facebook, протягом доби подивилися 81 мільйон людей. Костюмованим парадом відзначили початок Страсного тижня в іспанській Севільї. Традиційне дійство за тиждень перед Великоднем іспанці називають «Семана Санта». Святкові процесії ходять від церкви до церкви. Їх організовують місцеві релігійні громади по всій країні. А кінець Страсного тижня знаменує початок сезону боїв биків. Такими були головні події на цей час. Більше новин у нашому вечірньому випуску з Олексієм Фадієвим. Я бажаю вам гарного дня і прощаюсь з вами. До завтра.